Українці взялися за своє здоров'я. За останні 3 роки кількість людей, які регулярно займаються спортом, зросла до 13%. Такі дані наводить Міністерство молоді та спорту. А ось прихильників занять фітнесом стало більше майже удвічі. Согласно ісследуванням, кількість людей, активно вовлечених в спорт, виросло з 1,5 до 2,5%. От і має тенденцію к росту. І ми створюємо не тільки сеть фітнес-клубів, ми по факту створюємо індустрію. Більшість спортивних клубів не підняли вартості абонементів через девальвацію. Навпаки, аби заохотити до спортивних тренувань, регулярно проводять акції. Тоді бюджетна клубна картка обійдеться усього приблизно у 3000 гривень за рік. Також великі мережі постійно розширюються. Нещодавно у Кременчуці відкрили перший у місті спортивний клуб європейського рівня. Це перший в такому роді настільки великий, сучасний клуб, який включає і велику аквазону, і велику спортивну зону, і велику фітнес-зону, і ще дитячу академію, фітнес-академію. За цей рік мережа «Спортлайф» відкрила 7 нових комплексів. 4 у регіонах, решту – у столиці України. До кінця року планують відкрити ще 2 об'єкти у Києві.